ми будемо, мабуть, створювати якусь гільдію редакторів чи асоціацію редакторів. Можливо, будемо акумулювати кошти десь в одних руках для того, щоб цей папір купувати, скажімо, оптом, а якщо оптом, то воно дешевше. Хвилює ситуація сьогодні по Дубно, де частина депутатів міської ради взялися за комунальне підприємство своєї ради, це газету «Замок», і редактору газети намагаються оголосити догану, хоча там нема за що. Дубно, Дубнинський район, інші райони, де є яскравий конфлікт між керівництвом району і місцевою районною комунальною газетою. Ми вважаємо, спілка журналістів України вважає, що це в першу чергу викликано низьким рівнем політичної культури посадовців. Вони не мають достатнього рівня компетенції, управління, і відповідно саме цим викликані конфлікти, вони намагаються жорстко адмініструвати.